Вітаю усіх у студії «Природи творення». Сьогодні нашим гостем є кумир жіночої половини рівненських меломанів, учасник «Голосу країни», соліст міського палацу культури «Текстильник» і актор рівненського облмуздрамтеатру Микола Бобрик. Привіт. От стільки одразу регалій таких різноманітних у тебе. А ти сам для себе якось вирізняєш, ти зараз в першу чергу хто? І от десь колись там на зорі своєї кар'єри ти сформувався в першу чергу як хто? Ну, в першу чергу, напевно, як співак. Як в першу чергу співак, потім вже воно перейшло все як в артиста. Ось. І я вважаю, що самий початок був це спів в хорі. А відколи ти це почав? От взагалі, скільки років тобі було? Мені було тоді, напевно, десь 15-16 років. Я до тоді не співав. Ні, та я взагалі не знав, що в мене є голос. Я от вже тоді, коли вступив в музичне училище, тоді дізнався, що я можу співати, бо я до того закінчив музичну школу по класу акордеона. Ось, і тоді питання поставало, що робити далі. От, чи йти там по музиці далі займатися, чи якусь іншу сферу. Ось, ну, там порадились вдома. Мама каже, давай сходимо в музичне училище, побачимо, що там є, а може тобі що там сподобається і будеш якби там навчатися. Ну, я то не дуже хотів, якщо чесно. А чим, яким хотів бути? Можливо, тут зовсім не тим. Я страшенно люблю автомобілі і все, що з ними зв'язано. Гонщиком? Ні, ну не ні. Раллі? Ну не те, що якби, ні, ну люблю так там поїздити швидко, але не так вже, ну, в межах правил дорожнього руху. Ось. Ні, люблю щось робити там, щось міняти там, знаєш, щось крутити там ту автівку, знаєш, щось тобто, от, самому. Якимсь сантехніком, не сантехніком, а техніком, да, автомеханіком. Ну, да. От мені це подобається, я, наприклад, там свою машину там, знаєш, роблю сам. От щось мені там треба зробити, я беру, роблю сам її, да, там часом можуть бути там і руки брудні, ось, але, ну, там стараюся дивати. Але дійсно роблю то все, і мені це в першу чергу подобається. Ну, повернемось до музичного училища, в якого я прийшов, і зустрів мене Олександр Тарасенко. Це в даний момент є він диригент Національної опери в Києві. Ось. Прийшов і дивлюся, вже познайомились, це Олександр Леонідович, що так і так, моя мама прийшла, каже, що хочемо, щоб до вас, так як у вас є гарний відділ, хорове диригування, бо десь там щось, знаєш, як додому там щось трошки співав, там щось, ось, і мама каже, давай вже там, може, спробуєш поспівати. Ну, Леонідович сів за цей, знаєш, за фно. І що співали? Ну, там щось, якісь розпівки були, щось таке. Я там щось заспівав, ну як там, що я там співати міг, знаєш, якби, ну, ноти знав, якби музичну грамоту якусь мав, бо там, ну, там сольфеджіо, якби теорію, якби це все якби я знав, бо закінчив перед тим музичну школу. Але щось суттєве по співу, то добрий вечір. Взагалі ноль. Ну, каже, давайте, подавайте документи, якби готуйтеся до вступних екзаменів, ну, побачимо. Ну, здав все, начебто, все окей. Вступив я вже до музичного училища на кафедру хорове диригування. Ось, прийшов, сів, 50 людей хору, сидить, і ми з хлопцями ще, ну, так само, як я, які не знають, що таке хор взагалі, просто бачать ті ноти, партітуру і кажуть, що це, ну, ноти, то ясно, як з них співати, це взагалі просто. Ну, коротше, позаділи, там така, якби, такі, як хор був, такі, як, знаю, такі, як лавочки, щось такі, знаєш, були, от, і воно так все з підвищенням так було, типу, ну, класно сидіти було, видно, тобі диригента гарно. Все, ми там вже собі, як ти казав, знаєш, в школі на гальорці так сіли і сидимо. І цей, кажу, пацани, кажу, будемо тут сидіти, кажу, класне місце, кажу, просто. Все видно. І да. А потім перед всім хором по одному визивають, встаєш і розпівки, і тебе якби визначають твій якби діапазон, в якому ти співаєш, і, ну, взагалі по тембру дивляться так само. Куди тебе посадити, в яку партію? Там, чи ти бас, чи ти барітон, чи ти тенор. От. Ну, суть, ближче до суті. Хлопців прослухали, все класно. Тут моя черга, а хлопці так пішли, поспівали, так, сідаєш там, де сидів. Ну, думаю, ну зараз я вийду, так само буде. Так, а ти йдеш в тінора, туди. Оп. Я такий, як? Хлопці там, я там, що це таке? Знаєш, ну, взагалі не розумів, що таке хор. Але потім, настільки, як я туди вже вникнув, і ми почали співати.
ну, це було круто. Що найбільше сподобалося, ти як тоді згадаєш, що ти зрозумів, що спів це круто? Чим саме? Що за відчуття? В першу чергу, це коли йде суть, ну, про хор, це, ну, це махіна. Це реально, це, ну, ти уявляєш, 50 людей сидить, відкривають рот. І який звук? Коли це все звучить, а коли ще збоку сидить пару гарних басів, які там знизу щось мають трохи, якісь, знаєш, гарні ноти. І такий фундамент, клац, якісь ноти. Та ти що, то мурахи біжать і задоволення страшне. Ну то є щось, в принципі, навіть спільне з автомеханіка. Ні, ну це якби то просто махіна, задоволення. То махіна, це махіна. Ну да, да. Але... добре, коли злагоджено працює, нічого то не барахлить. Да. Але ну на рахунок хору, то дійсно, це приємно. Це справді, це задоволення. А формувався на якій музиці? От ти дійсно вважаєш, то якщо академічний якийсь більше такого плану виконавець, що він от щось таке і слухає? Чи от в тебе були якісь такі несподіваніші, якісь такі пристрасті музичні? Я так скажу, що в плані те, що я слухав, і що, в принципі, зараз слухаю, раніше, може, я і не так часто слухав якісь більш закордонної музики, більш, як то кажуть зараз, знаєш, на нашій мові фірма. Ось, були такі, якби там, як, ну, я маю на увазі, як Queen і тому подібні, якби, гурти, які, в принципі, багато хто слухав і подобалось. Зараз, в даний момент, я, якби, дуже багато різної музики слухаю. Це може бути від такої, знаєш, прямолінійної попси, яка просто тако слухаєш, думаєш, ну, що це таке? І до, там, до таких речей, як Андреа Бачеллі, Джош Гробан, Алесандро Сафіно, от в такому жанрі, в якому, в принципі, я десь там... Ну, це зараз, працював. А от коли ти меншим був, коли формувався, от, в принципі, як вокаліст, ще не був сформований. А я скажу, що напевно то, що в радіо, знаєш, там вбивали в вуха тоді. Не надавав тому значення. Ще якби, ну, можливо, якісь там пісні подобалися, але вже щоб таку пригадати, що я там тащився від якоїсь пісні одної. То, що вливали, як ти казав, знаєш, якби тоді той такий був період, що ну, це початок 2000-х років, і то дійсно так воно трохи, ну, не було такого якогось конкретного, щоб якби зараз. Зараз вже якось, знаєш, більш якісь гурти появляються. І знову ж таки повернусь до того, що зараз повертаються ті гурти, які були колись раніше, що я там питав тата з мамою, що каже, колись були все там, знаєш, живаком грали. Хлопці, не то, що там включив, хоп, все, я зараз вам все зроблю, знаєш, все звучить фанера. Зараз все повертається. Зараз люди дають перевагу дійсності, коли навіть не елементарно на якесь весілля музикантів замовити. Стоїть гарна команда, повністю вся кухня, барабани, гітара, клавішні, хоп, якісь труби. Ну, менше вже таких сюди. Просто артистів з самограйкою. Ну, звісно, ну а толку з того? Ну, відчувається, що якийсь трошки масовий смак. По-перше, то є неживо. Більше все. Зараз люди вже почали то цінувати, що може вийти дійсно, що є музикант, який може взяти і зіграти. Чи там збоку може стати і заспівати з льоту. Там прийшов і кажеш, от, мені треба ця пісня, мені подобається. Зараз робимо так, ребятки. Така-то пісня. Хоп, і все. Ось. Так що на рахунок того, що було раніше в плані, що я слухав, то різне було. То міг бути, може хтось здивується, то міг бути і шансон, то міг бути і десь там такий легенький рок. Ось. То могло навіть бути і класика, бо дійсно тоді, в даний момент, коли вже пішов на навчання, то був 2004 рік. Ось, і, ну, і до того я класику слухав, бо дійсно я там і в музичній школі навчався, і там заставляли їх слухати, почнемо з того. Але потім, знаєш, якось так, вже якісь такі певні напрямки вибираєш в плані, навіть якщо розглядати більш тематику класичної музики, то, ну, насамперед мені просто страшенно подобається, це, ну, звичайно, Моцарт. Реквієм Моцарта, це все. Я так приходжу, включаю, все. Ну, релакс. Ну от, клас. В принципі, доволі ти такий вже тривалий час був відомим в колі пошановувачів академічної музики в Рівному. Але така от загально державна впізнаваність, яка з'явилася все-таки після «Голосу України», що тут говорить. А от якщо згадати, от зараз пройшло трошки часу, ти там, напевно, відчував якийсь був такий сплеск, підйом, коли там всі бачили, потім, напевно, десь воно трошки спало. Як зараз можеш сказати, що змінило це в твоєму житті? І що змінило, от, можливо, в тобі особисто? Як сказати, ну, виходить,
Самий перший, це вже давно ніхто не приховував, перший самий сезон, коли я туди потрапив, ну, то я був зелений геть, я нічого не бачив, я ту камеру бачив вперше і там, що, треба співати? Да, ну, от в такому плані, ти розумієш, ну як так, що коли людина да, перший раз і всього боїться, не знаєш як, той голос там непонятно взагалі, чи то мій, чи ні. От, ну, ближче до суті, то, що я там в першому сезоні був, потім після того приїхав, да, там мене по один плюс один показали, я там співав, багато хто знає, все, знаєш, десь такі трохи розові очки вдягнув, тут таку трохи зірку. Ось, і потім так я вроді тримався, все так, знаєш, класно було, все, мене там впізнавали люди, фоткали зі мною, я там був довольний. Просто, і потім так, знаєш, так все тихенько, так раз-раз-раз-раз, хоп-хоп, і потім, знаєш, так клац і назад. Але я прийшов, ну, якби не майже на той, знаєш, рівень, яким був раніше, якби, але я зрозумів те, що та зірка, знаєш, яка там горіла, вона, ну, нікому добра не робить. І в першу чергу мені. Ось, не то, що там, знаєш, якби оточуючим, які дивляться і кажуть, ну, то вроді був нормальний, глянь, що вже з ним зробили. Ну, тут такий емоційний якийсь плеск, людина виходить там на якийсь інший рівень, і десь там трошки крутиться голова, потім да. Воно проходить в більшості людей. І слава Богу, і слава Богу, вже проходить. Ну, а вже оцей момент, коли я, ну, да, рік назад, якраз рік назад, то все дійство було, якраз то всі в травні були прямі ефіри, і... Ну, я до того поставився набагато простіше, ніж нам, не знаю, може хтось нам ставиться до того всього. Добре, там, Тіна Кароль, там, Потап, Вакарчук, всі. Вони прості такі самі люди, як і всі. Просто дехтось їх сприймає так, знаєш, як, о, це ж зірка, все, там просто, знаєш, капець. А вони нормальні, вони хочуть нормального простого спілкування. Да, не спорю, є такі артисти, які я там теж з ними знайомий, які там, ти що, не підходь до мене, я ж там народний, а ти там хто там? Це, напевно, не з Києва, а десь звідти. Ну, та й з Києва, ось, але до чого це веду? До того, що є таке в мене трохи правило таке, от, чим простіше, тим гарніше. От просто, от ми навіть зараз з тобою говоримо в цій студії, я нічого там не готовлю, нічого не роблю. Я говорю так, як воно є, насправді. І, ну, глядач, ну, це, в принципі, і відчувається люди, одразу, люди в більшості збоку. Доцінять те, що ти просто нормальний, адекватний. Не то, що ти там щось з головою тебе непонятно, як всі думають, знаєш, а, все, творча людина, значить він там, поїхав, чувак. Да ні, так, нормальний такий, як і всі, да і все. Ну, але все-таки, от якісь зв'язки з'явились, от замовлень, знаєш, можливо, якихось більше стало. От в якому плані, от чого туди людям варто йти? Ну, чи, так, чи можливо, от ти вже зараз вважаєш, що то, можливо, і не треба було йти? Ні. Ну, в принципі, якщо є можливість, якщо дійсно є, ну, якісь там певні задатки в плані вокалу, якщо це ми дійсно говоримо про голос країни, варто йти в будь-якому випадку. Бо це є медіа, це є телебачення, це є велика така площадка для твоєї ж реклами, яку ти можеш, якби, не то, що там, ну, там кожен йде зі своєю ціллю туди. Ось, хтось іде там ціленаправлено виграти той проект, ну, не буду заперечувати, десь там глибоко, може, і в мене було таке, що там, може би, я там щось виграв. Але це, ну, це таке діло. Я задоволений так, як воно є, на тому, якби, що на чому закінчилось, тому є. Ось. І виходить те, що дійсно варто туди йти. Варто себе показувати, варто відкривати нові таланти, нові голоси. Те, що зараз дійсно там трохи прикриється та вся музика, яка вливалася нам руками в мозги, просто в уші. Так, що просто як ти його перемикаєш в другий канал, а там ще те саме, а там і далі знов те саме. Ти розумієш, вже нас нема кому співати. Вже в нас нема української нормальної музики. А коли музики. Ще сам і знаєш, що вона є, виникає питання, чого вона не там, а, ні, а та, чому ні, там не зрозумів. Класний, ну, є така, знаєш, відмазка класна. Особливо там на медіа, і, я маю на увазі, і в більшості на радіостанціях. Це, ти приносиш пісню, ти написав її, ось, ну, окей, скажу там за не себе. Формат. Да? Да, любиме слово. За всі випадки життя, і ніхто толком не, ну, може сказати, що то таке. Да, ну ти розумієш, ну це не формат. Чекай, а що тоді формат? Скажи мені, будь ласка. Кажу, показую дві одинакових пісні, кажу, покажи мені, де формат, де ні. Але не сказав, чия пісня, знаєш. І, ну, і та, хорошо. От дивись, кажу, це написали там для Софії Ротару, кажу, а це я написав. Угу. І що? І зразу, знаєш, так, і все. І тут постає питання, то що ж тоді треба?
Чи треба гарна пісня, чи треба зв'язки, чи треба гроші? Що треба? Ніхто до цих пір не може дати конкретний зараз відповіді. Щось змінилось в цій політиці? Відчуваєш щось таке? Ну, в принципі, ну, там квоти так. Якісь пішли, наче там більше вже затребуваність на радіо українських пісень, бо скільки треба там, згідно закону, заповнювати якусь ними частину ефіру. Раніше там не було такого. Як сказати, знаєш, напевно, як крутили ту російську музику і крутять її далі. Просто, може, не в таких обсягах, як вона була раніше. Ну, вже непогано. Так, да, ну це вже, я кажу, такий, ну, маленький крок зробили до того. Ось, вони, знаєш, паніка, як це ж так, ми не будемо слухати тих російських, а що ж ми пустимо в ефір? Люди, да ви зайдіть просто, навіть той самий інтернет, просто введіть українська музика. І вам тако, виб'є вам на ефіри отак от. І є що вибрати, і є достойні, є такі варіанти, що мало хто відомий. І мало хто, якби люди просто, знаєш, там, можуть написати якусь пісню, пішли там до знайомого на студію, записали її. Зробили гарну пісню, десь там в себе на сторінці то все виложили, і знаєш, там, от, там ти послухаєш, я послухаю, ще так, все. А вона дійсно гарна пісня, яка має право якби жити і піти в ефір повністю на всю Україну. Але ж її ніхто не пустить. Давай пробуй. Ти привик, каже, бути, каже, в собі там от, да? Зоні комфорт. Да. Давай, каже, викинь його. Я дійсно з нашої команди. То ми разом і на репетиціях, і на зйомках, і на всьому, знаєш. І в нас все ж таки лишилась така, більш-менш, знаєш, не крепко там вже така вже, знаєш, там геть дружня така команда, але час від часу зізвонюємося, списуємося, як там справи, якби я з нею там час від часу спілкуюся. Ось. І я скажу, що кажу, я як дійшов до того етапу, я всім вдячний, дійсно, класно. Я довольний навіть, ну, задоволений в тому плані, що я навіть туди дійшов. А от, в принципі, знову ж таки, продовжуючи тему дівчат, от багато хто, от якщо слухати інтерв'ю там якихось навіть музикантів відомих, от в них там починаються перші там якісь такі спроби робити музику з бажання, от скажімо, дівчатам сподобатися. От, чи в тебе це от якось було щось таке? І чи от оце участь в шоу вплинула на популярність у цьому плані? Я, тим більше, я думаю, що багатьом дівчатам, які нас дивляться, десь от цікаво. От, чи є якийсь сенс привертати твою увагу, чи все вже? Поїзд ушов. Я так скажу. Те, що там, наприклад, я роблю, да? От тим, чим я займаюся, я стараюся робити його якісно. Просто, от, якщо стоїть питання написати пісню, чи там навіть не написати, просто нормально виступити, гарно заспівати її просто навіть. Стараюся робити якісно, щоб це, ну, гарно оцінив глядач, і на наступний раз він, коли побачив десь там чи почув, що звучить там бобрик, він не вимикав. А думав, о, я в нього був і слухав, прикольно співає, треба було б, в принципі, ще послухати. В плані того, щоб робити там для когось, щоб комусь сподобатись, ну, в мене таке не стояло. Не знаю, як в кого, але в мене це не є в моїй, знаєш, такі, якби, таких моїх правилах, що от зараз я цю пісню зроблю, і все, і 10 тисяч дівчат будуть мої. Клас! Ні, то може так не планував, може це несподівано на тебе впало, не можна пройти по місту. Треба одягати там чи шапку, чи окуляри, чи ще щось. Ні, навпаки, ніколи там не то, що там не соромився, а навпаки, там, якщо навіть бачать люди десь там в місті, там, о, бобрик, можна з тобою сфоткатися? Кажу, та без питань, давайте. Ось, знаєш, люди думають, що трохи, я кажу... Ну, то добре, як просто сфоткатися, а бувають же ж там різні люди з різними пропозиціями. Бувають різні. Але я скажу так, що в плані відомості, в плані того, що як тебе, ну, там можуть оцінити твою роботу і взагалі твою творчість, що тим, чим ти займаєшся, то дійсно є така, знаєш, велика категорія людей, то не є тільки там, знаєш, молоді дівчата, це є і старші жінки, це є і якби чоловіки, навіть і нашого віку люди, я маю на увазі хлопці, які нам, знаєш, того не слухають. Я знаю, знаєш, у мене є такі пару друзів, які, ну, такі, знаєш, такі крепкі хлопці, знаєш, займаються своєю справою. От. То вони навіть, знаєш, включать і кажуть, ну, ні, ну а чого, прикольно, знаєш, якось так. Ну, то для от таких людей, то вже тебе десь бачать по телебаченні, то вже для них автоматично якийсь показник. Ну, щось, да, так, знаєш, таком плані. Туди, щоб всіх не пустити.
Так що кажу, просто треба якісно робити свою роботу, от і все. А от про Славка Вакарчука. От нещодавно довелось мені брати інтерв'ю у Христини Салабій. Вона також була в його команді свого часу. В принципі, він її десь зробив популярною. Характеризувала Славка Вакарчука, що це така достатньо легка в спілкуванні людина без такої особливої зірки. А як у твоєму розумінні склався? Погоджуєшся з Христиною, чи от якась твоя оцінка інша? Тим більше, що якщо так говорити суто, ну, з якихось таких музичними показниками, ну, багато хто вважає, ну, який там голос особливий в того Вакарчука, що це такий от радше мелодист, а от які там поради може давати таким людям з потужним голосом? Як у тебе взагалі з ним склались стосунки? Ну, по-перше, в нього є те, що ні в кого нема. Це специфічний голос. Ну, а навіть я навіть і не буду робити того, бо то нема сенсу там, знаєш, комусь його порівнювати, бо він просто є сам по собі. Ось. І я можу, якби, знаєш, підтвердити ті слова, якби дійсно Христини, що то є дійсно проста людина. Проста в спілкуванні. От, ну, немає якихось таких, знаєш, певних рамок, що там я там, знаєш, перші рази там Слава Іванович. Який Іванович, перестань. Слава, все, давай, ходи, нема коли. Давай, все, знаєш, нормально, зразу, знаєш, прямолінійний. От, я таких якби людей люблю, знаєш, я не люблю, коли людина там говорить, знаєш, одне, а там за спиною, ах, ти там туди-сюди. Скажи прямо, от він такий, все в лоб. От була репетиція, був такий приклад. На репетиції, я не пам'ятаю, що вже ми там репетирували, щось, ну, якийсь твір, бо все, щось там не виходило. Не могли знайти якоїсь, знаєш, такої гарної інтерпретації того всього. І так, і сяк вже там шукали, як хоч. Все, вже зробили, вже начебто добре, все, вже Слава послухав, все. Ні, не нравиться, давай далі. Слава, ми ще ж не зробили. Не нравиться, робіть, що хочете. Розвернувся, пішов. Поки не зробили так, як треба, так, як захотів, знаєш. От в цьому він дійсно класний. Перфекціоніст. Да. От в плані, я хочу так. І в чому, якби, фішка? В тому, що дійсно воно, ну, воно проходить, ця штука. То, що він, якби, казали всі, що послухали, і, ну, це трохи лаже, це, може, не буде звучати, може, це якось так, ну, як воно буде в ефірі, так? Да? Послухайте. Все звучить, все класно, і більшості людей, хто не так глибоко розуміється в музиці, то й все рівно може сказати, що дійсно класно, ліпше зробили там, ніж там, знаєш, хтось робив. Слава дійсно класний, позитивний мужик. Пораду приємно. Пораду якусь, можливо, так би таку дав, що ти от дійсно змусила тебе на щось там змінити погляд. Порада була така, що не бійся змінюватися. Не бійся змінюватися, того, що, каже, не зациклюйся на одному, старайся, каже, десь, каже, попробувати, якщо це вже дійсно йде питання по співу, каже, попробуй різні жанри, каже, може ти себе навіть, ти туди не хочеш пробувати навіть, а ти там можеш набагато ліпше зазвучати, і буде нове щось відкриття якесь таке, що дійсно я завжди там вважав, що я є, ну, не тільки я там, і мені то в голову вбили, що я там є тільки тенор і все. Що там, що ти ніякий не барітон, а тим більше ніякий ти не бас, там, да, тебе не зів, там не особа. Ну, коли ми почали з ним працювати, він мене так, знаєш, не на верха, а навпаки, чуть нижче. Коли я тембр загнав туди, і там зовсім все по-другому зазвучало, я кажу, да як так? А я все, знаєш, там колись там старався все там, чим вище нота, тим краще. Ну, не завжди це. Завжди є така, знаєш, позиція, коли, ну, голос має бути, от, ну, так як дав тобі Бог, як маєш природу, так і його співай. Хочеш чуть розвинути? Да, розвивай, але основа є основою, і сам тембр ти його не забереш. Ти максимум можеш розвити тільки діапазон. І то, це треба ще знати, як це робити. От. А тембр, я вважаю, що він незмінний. От якщо ми вже про це заговорили, от взагалі, хороший вокаліст в твоєму плані – це хто? Чим хороший вокаліст відрізняється від просто вокаліста? І от що тут є первин? Дійсно, якась сила голосу, дійсно, якийсь тембр, якісь технічні навики. От ти коли оцінюєш якийсь вокал, що ти, на що ти звертаєш увагу? І от, що тебе вражає, а що не вражає? Ну, в першу чергу, це має бути то все разом. То, що ти тут перечислив, то все має бути разом, тоді буде
гарний голос і гарне сприйняття того голосу. На що звертаю увагу, в першу чергу, це на тембр. Чи приємний він, чи ні. От, чи лягає він в ухо гарно, ти схочеш його ще раз послухати, чи ні. Це номер один. А потім вже після того йде твоя гнучкість, як ти вмієш ним володіти, що ти можеш з ним робити. Потім ще один пункт в тому плані, що наскільки дійсно професійно ти ним якби володієш, і вже коли звучить повністю якийсь формат пісні, якщо навіть і тобі відома та пісня, то ти вже деякі моменти знаєш, як воно в принципі може прозвучати, як воно треба, і з іншого боку, як воно може бути, і як не може. І оці всі рамки ти зрівнюєш, то все знаєш, береш докупи, слухаєш і вже ждеш. Ти знаєш, що от зараз за два такти буде там якась нота от, гарна, чи якийсь там, знаєш, такий маленький такий збріч, якийсь, щось таке, що там десь можна, знаєш, розвити, якийсь там трошки вокаліза якось. Можна десь там щось, знаєш, погратися динамікою, там, з крещено дімінуендо, щось чуть-чуть, знаєш, попробувати. І ти вже знаєш, як воно має бути. І слухаєш, і розумієш, о, молодець, класно, зробив. Ну, і ти просто, знаєш, коли чекаєш, то. І ти від того кайфуєш. Ти сидиш, слухаєш, і знаєш, що зараз там буде та нота, ти чекаєш її, а тут її немає, ти такий, ну йо-моє. От раніше заспівав, а там уже експеримент якийсь зробив, і от не те, що, ну, да, да. Як ти хотів. Да. Так що, ну, це, я кажу, треба, знаєш, якби постійно так, знаєш, як співаєш, так само і учишся. Я так само зараз багато музики слухаю, багато якби чогось беру нового для себе в плані виконання, в плані там якоїсь вже. Це вже йдуть, знаєш, такі маленькі, якби такі, знаєш, нюанси, але із тих всіх нюансів складається велика така, знаєш, якби цілий такий добрий квалок, який дійсно тримається за тих якби маленьких тих частичок. Ось. І вже тоді, коли ти їх починаєш ставити, знаєш, як той ребус маленький, такий, ти там його починаєш збирати. Мозаїка. Да, от ця мозаїка, да. Ти його зібрав докупи, і потім ж такого, знаєш, клеєм заляв, і тоді воно тримається, і тоді дійсно класно. А ти взагалі от себе, свою кар'єру, от як сам для себе уявляєш, це більше щось таке академічного плану, чи ти все-таки хочеш бути, ну, поп-виконавцем? Ну, я так скажу, що... Що взагалі тобі важливо? До чого ти прагнеш? Що це дійсно якесь визнання, це якісь певні там суми гонорарів, чи це якась творча реалізація? Якщо творча реалізація, то от як ти це бачиш в ідеалі, до чого ти йдеш? Ну, в першу чергу, це має бути дійсно хороша музика. Хорошу музику я бачу це як колективи такі, як El Divo. Я повернусь до того, я вже говорив, як Андреа Бачеллі, як Алесандро Сафіно, як Джош Гробан, як багато якби, інших таких виконавців. Їх не так багато є. Ось, але вони дійсно роблять гарну музику, яку приємно слухати. Що вони роблять? Вони дійсно можуть заспівати класику. Суто класика в класичних манерах, там зовсім друга будова. Ти вже там тебе зразу все. Клац, знаєш, такий рубільник. Клац, співаємо класику. Все, в тебе зразу все міняється тут, вся гортань, вся челюсть, все міняється в тебе. Не так, як йде в там, знаєш, більш в естрадній манері. Але хочеться зробити, знаєш, іменно той момент, що, в принципі, зараз то й роблю, але воно дуже маленькими такими кроками, знаєш, але йде вперед. Помаленьку, але так, знаєш, от, це такі більш відомі попсові речі естрадні, виконання в оперній манері. Не так в оперні, цікаво зараз не так, да, не так в оперні, як просто в академічній, в класичній іменно. І над якими працюєш ти тут, якщо не секрет? Перше, речами відомими такими. В першу чергу це стараюся щось писати в такому плані. Я, правда, не такий вже там крепко, знаєш, композитор, який може там сісти, а, що треба пісня, зараз зробимо. Знаєш, я то не можу зробити, я можу там десь, знаєш, ходити по вулиці і там щось собі наспівати. Все, бігом прилетів, давай, знаєш, то записати, поки ще пам'ятаю. От, бо воно так, знаєш, ну, кажу, то професіонали в тому плані, що вони можуть сісти і написати, а я так, що, знаєш, десь там, ага, треба, ну, окей, будемо чекати момента. Порив. Бо є момент. Клас, бігом, типу. От, в такому плані, а на рахунок відомих речей, це в більшості так, ну, просто навіть і для себе люблю виконувати пісні, це в більшості, це оцих трьох виконавців, яких я назвав. Це El Divo, це Алесандро Сафіно, це Андреа Бачеллі.
Ясно. А от ти співав амбітно, така була в нас доволі амбітна постановка, мюзикл в театрі, «Біла ворона». До того, от якби у нас не надто мюзикли ставили, а тут от було, дуже багато було галасу. Чим особисто для тебе був важливий цей досвід, от співати на театральних підмістках, і чим запам'ятається от, для тебе саме от «Біла ворона» і моменти підготовки до неї? Я так скажу, що в першу чергу мені подобається театр. Десь там глибоко, знаєш, там глибоко в душі, десь там я все ж таки хотів би бути там актором. Ось, і так думаю, а чого б не попробувати? Ну, якби трохи співаю щось там, знаєш, ось, стараюся це робити. А думаю, дай себе попробую в акторській якби майстерності. От наскільки я здатний, як просто без там освіти. Що в мене я там не закінчував ніяких вузів в плані акторства. Ось, хочу попробувати. Я прийшов до керівництва театру і якби кажу, що так і так. Що, хотів би щось у вас попробувати. От цікаво. Ну так просто взяв і сам прийшов. Так, серйозно. Я просто захотів, якби, ну, дійсно. Вони кажуть, в нас є тут «Біла ворона», і є для тебе роль. Я такий, окей, ну давайте попробуємо. Ну і почалось. Ну, я не привик, знаєш, там постановки, це все. Я знаю, що там репетиція, наприклад, є якийсь там концерт. Окей, готується, є репетиція. Прийшов, зробили твори. Я так, знаєш, ну, от і відкрив. Ага, перший раз прочитав, другий раз повторив, на третій співаємо. І все. А тут треба постановки, треба хореографія. А я ж в хореографії ще той медвідь, понімаєш? Попробуй мене застав щось зробити. Ой, то була, ну, дійсно трохи така мука. Танці важко давали. Це страшне просто. Але я так, ну, старався до, знаєш, до постановщика, до режисера, кажу, не вводь мене десь далеко, кажу. Давай ліпше, кажу, що там треба поспівати, я поспіваю, кажу, вийду. Але нічого, деякі моменти є такі, що я, ну, старався відпрацьовувати, що люди робили, знаєш, але, знаєш, в таких моментах і дійсно пізнається те, що там не прийшов, я, знаєш, о, я великий, я зараз тут почну вам співати, ось, і все, там, давайте мені всі тут, знаєш, все, всі привілегії. Ні, я прийшов і кажу, що я не вмію це робити. Кажу, покажи, як мені це робиться. Знаєш, ну, не стидаючись того, що я то не вмію робити. А взагалі легко вчишся. От є такі люди, от бере щось нове, от якось він так схоплює, от хтось швидше це робить, а хтось, от він професіонал, якомусь ділі, йому от так от себе десь перелаштувати складно. Ну, в принципі, я скажу, що не так складно. Не скажу, що це настільки вже швидко і настільки так, що зловив і все вже є, ось, але в більшості, так, ну, можна так, знаєш, в середньому, розумієте, залежить від складності того всього, що ти робиш. Ось, якщо там навіть бувають такі складні якісь такі, знаєш, речі якісь, я не знаю, навіть, ну окей, навіть та сама хореографія, але дійсно воно буває легко. А буває часом, знаєш, такий рушник забудеш відпустити, і все, і ти хоч ти там не що хочеш робити, ти все, став і стоїш. Буває і таке. А от наскільки взагалі складно от готувати пісню? Бо в нас є такі люди, які там не надто в це занурюються, вони вже, а так що, людина виходить, а чим ти робиш? А ти співаєш? Ну і що, за що тобі гроші? А ну ясно, що співаєш, а за що ти гроші отримуєш? А от за що отримують гроші вокалісти, щоб ці люди зрозуміли? І чим, що найскладніше у процесі підготовки пісні якоїсь, яку ти, скажімо, до цього не виконував? Так скажу, що найголовніше, коли, наприклад, тобі є певний концерт, там треба виступити, да? Треба заспівати там декілька пісень. В першу чергу ти маєш побачити, що це за пісні, і по-друге, виконати їх не гірше оригінала. Ти маєш зробити це ліпше, щоб це люди запам'ятали, щоб люди це оцінили дійсно достойно. Бо якщо ти робиш ту пісню не краще, а трохи так, знаєш, ти собі думаєш, що трохи не дотягуєш, то люди будуть думати, що це в половину мінус. Бо, ну, знаєш, таке є враження, навіть всі музиканти говорять, якби не тільки я, що якщо ти, наприклад, готовий на 100%, то на сцені ти віддаси 60%. Треба готовий бути на 120%, тоді хоча б 80%. Віддасися на сцені. В плані підготовки... Це завжди треба переплюнути оригінал. Оригінал, як правило, ж, ну, там, так, ну, величина. Ну, так в тому вся і фішка.
що чи можеш ти то зробити? Ну хоча б наблизитись до того. Я вже не кажу там крепко, знаєш, там не знаю, як зробити. Кажуть, якщо хоча будеш наблизити, прагнути наблизитись неможливого, то досягнеш максимум. То правда, але ще теж є золоте правило. Не копіювати. Не треба робити того, як хтось зробив. Зроби своє. Ти так бачиш, зроби, як ти бачиш, і тоді побачиш, як це оцінять. І все. А от ще, якщо повертатися до участі в шоу, от взагалі вважається, от що, скажімо, от музиканти то не спортсмени. І от брати участь в якихось конкурсах музичних, от або в чомусь такому з елементами змагання, то от само по собі якось не зовсім правильно. Напевно, чув такі точки зору. От в чому, ну, тут в можна погодитися, а в чому не можна? Ну, як сказати, це свого роду також якийсь певний спорт, якщо так порівняти його. Того, що, знаєш, там, якщо взяти спортсмена, якщо там, знаєш, той піднімає 100 кілограм, а той 120. І вже вони, знаєш, між собою там тягаються, що хто ліпше. Так само і вокалісти. Наприклад, навіть далеко не треба йти. Візьми одну ту саму пісню, там, дай двом виконавцям. І побачиш, як вони зроблять. По-різному зроблять, що один, що другий. Так, в принципі, як це і відбувається на голосі. Там вже просто у пісню, ну, але там можна об'єктивно там 100, а там 120. Ну, а тут в чому об'єктивність? В принципі, от комусь сподобається той вокаліст, та комусь той. А як сказати, от чуть-чуть справді об'єктивно переміг цей чи не цей? Повернусь до тих своїх нюансів, які я говорив. От з того складається думка і враження. З цих таких моментів, да, де і більше... І з тих маленьких моментів, да. Коли ти вже дійсно професійно на це дивишся, ти ж спочатку дивишся на загальну картинку, як це виглядає. Ти ж не тільки дивишся, слухаєш, як це, ти ж в першу чергу бачиш, якби зорове сприйняття в тебе є. Ти бачиш, як це, як виглядає. Як, наприклад, з труднощами справляється в плані там деякі, знаєш, є там саме таке, що вокалісти просто ненавидять це високій тесітурі співати на піано. Це треба все зажати, все треба так, щоб той звук просто був тихенький, але високо. Ну це дійсно практики, роботи, я навіть на цім працюю. Людина так заспіває, хтось там з боку цього не помітить, а ти там помітиш, о, зато воно тут от зробило. Ну, так, да, ну я ж кажу, тут різні думки. Тут, знаєш, якби в спорті простіше то, що там видно цифри. Хто що, знаєш, якби і по годиннику, ага, там встиг, не встиг. Ось, а тут, якби, тут така трошки ширший такий, знаєш, таке коло зору, в яке можна потрапити там певні нюанси, ті всі, про які я говорив. А дехто може бути, знаєш, так, от і ти отак, а другий отак. І може бути це цікавіше, а не це. Ну, багато є факторів, які впливають на то, на твій результат. Якщо, наприклад, ти в якомусь конкурсі співаєш. А от не переспів, авторські пісні у Миколи Бобрика найближчим часом якісь будуть, як вони створюються? Думаю, що будуть. Думаєш, що вже є якісь такі матеріальні тому підтвердження? Поки що не буду відкривати всіх таких карт. Ось, буквально, ну як недавно, ну в принципі це ще було зимою, це ж був січень, там лютий місяць. Я написав дві пісні. Ось, і зараз, якби там над новою також працюю, але поки що в даний момент ще такий трохи, знаєш, як я кажу, штопор. Нема того, що, знаєш, так от сів і зробив. От сяду, знаєш, там щось пограю трохи, щось там попробую написати, щось, ну якісь там пару моментів зловлю. Відкладу їх, відкладу, знаєш, якби потім включаю, знаєш, і дивлюся вже. І з того вже трошки, знаєш, щось формуєш, і вже тоді щось воно якесь таке, знаєш, вимальовується якась вже картина. Поки що вона, картина, в принципі, є. Але ще деяких моментів бракує. Я їх шукаю поки. Ну, в принципі, я вважаю, що якщо людина щось шукає до тих пір, вона і живе. Оскільки, коли щось знаходиш, це завжди приємне враження. Побажаємо всім, хто нас дивився, приємних вражень. Уже майже сплив час розмови в студії. Я нагадую, що гостем природи творення сьогодні був учасник «Голос України». А крім того, соліст Рівненського міського Палацу культури «Текстильник» і актор Рівненського облмуздрамтеатру Микола Бобрик. Дуже дякую, дякую за розмову. Всім. Приходь до нас ще. А прийду. Тим, хто нас дивиться, раджу не перемикати, залишайтесь з РТБ. Багато цікавого і пізнавального на вас чекає також і попереду. Я ж кажу, як завжди, до зустрічі.